Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи. Кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Привіт усім зі студії Київ ФМ. Це програма Кава з молоком. І сьогодні у мене в гостях режисер-хореограф Олександр Лещенко. Привіт, рада тебе бачити. Привіт з останньої нашої зустрічі. В тебе дещо змінилося, так. здійснилася твоя мрія. Ти заспівав. Так, можна і так сказати. Я так. тебе вітаю з прем'єрою твоєї пісні. Розкажи, що це за пісня і як взагалі виникла така ідея. Ну, я насправді. Вже дуже довго хотів співати. Я спробував себе як співак. Насправді, це ще було десь років назад, Це був 2011 рік. <світ> Але якось ну, все пішло не так. скажімо. Чому? А, ну тому що я зрозумів, що в мене вже починалися якісь навіть концерти, якісь там корпоративи. В мене був один великий в Палаці Україна. Концерт навіть. Ну як запрошений був гість там зі своєю піснею. А, але так було багато роботи як режисера, як хореографа, як артиста, що я зрозумів, що ну просто не сядеш, не сядеш на стілець. Ти з тим, тим місцем е, на всій стільці не сядеш. Тому треба вирішувати uh -huh. і обирати. І я зрозумів просто, що, повинно, що треба займатися своєю справою, ставити вистави, мюзикли, ну, Те, що я роблю завжди. Е, але я все одно завжди співав. Е, Ну, скажімо так, За завжди ти значить. В душі що машині вдома. ще десь да. там не знаю, та вдома. Ні. Мені дозволяє наш формат. Ми створюємо мюзикли, ми створюємо вистави, де я можу це робити як артист. Я можу танцювати, я можу співати, я можу грати. І це дуже класно. І там наші актори так само. Хто може це робити? І зараз просто прийшов час, через 10 років, я зрозумів, що я готовий, що мені хочеться. Я готовий, я знаю, як це робити. А, і а, ну, все співпало. З'явився проєкт танцеванський, це на youtube проект на youtube платформі а, І я зрозумів, що я там можу робити все, що я захочу. Я можу втілювати всі свої якісь там мрії. А, я почав, а вже ж з танців. А, я зробив першу там художню роботу танцювальну. А потім подумав: ну слухай, ну а чого ж не заспівати? І почав співати. Ну, ти е, ходиш десь на вокали, займаєшся вокалом чи як? Е, поки що ні. Поки що ні, для мене це дуже важлива штука. Я вже ж як і... Тому що е, хореографія в тебе з 11 років, так, наскільки я знаю. Так, це правда. З 11 років бальна була спочатку хореографія, так. потім сучасна хореографія. Е, зараз не ходжу, але планую ну, січня місяця після всіх, всіх свят почати серйозно займатися, там, хоча б три рази в неділю ходити на вокал. Тому що для мене це принципово це важливо. Е, якщо я вже вокаліст, то я повинен вміти. Співати, ну, виходити на сцену, співати вживу. Е поки що я е готуюсь, скажімо так, до цього. В мене були уроки вокалу Супино, раніше. Ти записав пісню, кліп на пісню Світі зубами, да, правильно? Да, Світі зубами". Пісня російською мовою. Да. І а, що? Хто? <плес> <плес> То я ж до того, що а, ти, ти кажеш, що тільки збираєшся ходити ну, так серйозно займатися ні, Ну слухай, я, я, в мене є голос. Я трішечки займався раніше вокалом. Я розумію, що це таке, як це робити. В мене були проекти до цього мюзікли, де я. Плюс ти в душі співав. Плюс кажеш. — душі. До речі. До речі, я тобі хочу сказати, що я ну, помічаю за собою, е, так як я багато співаю в машині постійно, е, навіть без занять по вокалу я зараз. Відчуваю і чую себе, що я це почав робити краще uh -huh. навіть на такому рівні, да там без викладача, але я вважаю, що це дуже важлива штука, і треба однозначно займатися вокалом. Я це буду робити, тому що я хочу співати вживу, я хочу бути на сцені чесним перед собою, ну і перед глядачем. Якось так. Але, але хочу додати, що ну, цей проект «Танцеванський» це, — це не вокаліст, це артист. Uh -huh. Артист, який може робити все, що завгодно, і я не хочу сказати, що я співак. Я хочу, я хочу жонглювати. Я хочу робити акробатику. Я хочу вибивати там степ, uh -huh. я хочу танцювати. Ну коротше, те, що я вмію класно і не дуже. Я хочу це показувати в художніх своїх роботу відеороботах. А хто автор музики і слів на пісню? Міша Клім'янка це гурт Адам. Так. Глядачі можуть знати його як гурт Адам. Ми з Мішою вже дуже багато працюємо. До речі, коли я 10 років назад хотів співати і спробував себе, він мені так само писав музику. А, а взагалі ми з ним навчались в естрадно-церковій академії ще 15 років назад. Тому ми дуже дуже давно знайомі. До речі, і до речі, зараз я поїду до нього на студію е, працювати, записувати новий трек. Ось я хотіла, да. щоб ти саме поділився з, е, своїми творчими планами да. е, своєї кар'єри. А в тебе зараз одна пісня, і ти кажеш, так. що сьогодні поїдеш записувати да. ще одну. Скільки плануєш е, випустити взагалі пісень? Можливо, вже. В тебе є якийсь альбом, плани, скільки там будуть пісень? Я, я не знаю. Я, ну, чесно, а, я імпровізую, а, в, мене, ну, в мене є плани. Я. А, як це е, правильно сказати? В мене є якась там послідовність. Я розумію, що я хочу зробити там за цей рік, за, там, і на багато років я собі планую завжди десь на 10 років наперед. Е, але е, в цьому випадку я більше імпровізую, я піддаюсь там якимось своїм е, відчуттям. Е, захотів я такий трек написати, я йду його пишу. Захотів я таке відео зняти, я беру його і е, знімаю. І, е, це все формує якийсь стиль е в цьому проекті. А формуватись він буде тільки через якісь спроби. Угу. Тому я хочу креативити. Я, хочу... я в постійному пошуку зараз. Я від цього кайфую. Клас. Твоя перша пісня зазвучала російською мовою? Так. Чи буде в твоєму альбомі ще україномовні, україномовні? пісні? А вже ж, а вже ж буде. зараз. О, до речі, зараз ми будемо писати. Так, да? я... а ну трішки нам відкрій, а... так... я, ну, я взагалі... Завіси. Давай відкрию. Я взагалі. Ам... Хотів спочатку писати все в рок н рольному стилі. Ну, Мені Вау, так здалося, є. що, е, по-перше, і ніша ця в нас вільна. Е, мало хто, та, мабуть, ніхто і не працює в так ну, конкретно в такому форматі, типа рок-н рол. Да, такий класичний старий рок-н-ролл. Е, е, тому я подумав, що буде прикольно, якщо будуть працювати в цьому, в цьому стилі. Е, е, але вийшла пісня світі зубами, попсова пісня. Зараз ми на студії будемо писати саме рок-н-рольну пісню. В нас є вже чотири демки різних, і вони абсолютно різні. І ну, все, якось так це все виходить. Скажеш, як називається пісня? А нема ще назви? А? Ну, е, е, ну, є, ну Про що тіпа, пісня? Тіпа, роб... Про що? робоча Хоч... назва? А, ну давай. Хотіла ти туди-сюди. Ну, прикольно. хороша назва. Да. Туди сюди, хотіла, ти туди сюди. Ну, коротше, в такому стилі. все. тебе вже знає, вся країна знає як хореографа, так. як танцівника. Можливо, в тебе вже були пропозиції сольно. Тебе запрошували на концерти з того часу, як ти угу. випустив прем'єру своєї пісні. Так, в мене вже було скільки десь 4 чи 5 виступів, концертів, куди мене запрошували. На творчому вечорі я а, виступав. Мене запросив Сергій Бакаль, я такий композитор, я в нього, а, співав а, свою пісню танцеванського і кхе, пісню, яку він мені, він мені написав. Mm -hmm. а, там Мене запрошували на місце Всесвіт Україна. А, дуже їм вдячний. А, це було дуже круто. А, У нас до речі, переможниця була а, Анна да? Неплях. Нещодавно тут в студії. Круто, так? круто. А, ні. Це Міс Україна. Це Міс Україна, а це Міс Всесвіт України. Це різні проекти, і вони були майже в один час. Ні. Так. Міс Всесвітня все Всесвіт Анна що вона була Це вірно, да, угу. да. А, ну, от. І ще було декілька концертів. Ну, коротше, концертна діяльність розпочата. Скажімо так. Розвивається круто. Я да. тебе вітаю. Слухай, ну як ти все встигаєш? Ти і хореограф, і художній керівник свого балету Фортсайд. І ти ще маєш школи хореографічні? Як ти це все поєднуєш? До речі, скільки в тебе шкіл в Києві? Е, Чи можливо вже по Україні? Ні ні ні, ні, ні. ні. Ми думали про Україну, але зрозуміли, що це дуже складно. Е, ну, по-перше, е, ми театр танців «Форсайт», і наша діяльність це е, створювати вистави. Це гастролювати по всьому світу, це виступати в Україні. і Це найголовніше для нас. Е, школа в нас зараз на даний момент одна єдина тільки в Кіровограді або як Зараз називають Кропивницький. Звідки ти родом? Так, uh, да, з Кіровоградської області. Uh, от. Uh, і зараз настільки одна школа там. Uh, в Києві ми закрили школу, тому що ну, ми просто не встигаємо. На Закарпатті, я чула, що? Uh, ні, ми, ми думали по Україні відкривати, але це така штука дуже складна. Uh, Знаєш, так думаєш, все зрозуміло, Ну що там орендуєш зал, береш викладача і поїхали. Але ні, воно так не працює. Якщо нема людини, яка повністю не знаю, як українською російською мовою предана, як українською, від, віддана, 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 да, віддана цій справі віддана цій справі. То ти можеш відкрити школу, ти можеш вбухати туди багато грошей, але через півроку це все закриється. Якщо немає такої людини, ця людина повинна бути або директором, віддана форсайту, там uh -huh. або іншому колективу, а або директором, або головним викладачем там цієї школи. І ми зрозуміли, що це настільки важко знайти таку людину в кожному місті. Це можливо, але ну ну. Коротше, над цим треба працювати. Тому ми вирішили, що нехай у нас буде Кіровоград, в якому вже школа, до речі, 10 років після О. перемоги в проєкті телевізійному. Ювілей е, вже да, і 10 років. І нехай ми краще будемо віддавати всі сили туди, розвивати там цю всю танцювальну движуху. Часто їздиш в Олександрію на батьківщину? Е, приїхав вночі. Сьогодні. сьогодні, звідти, до речі, ну, а якась подія була там в школі? Чи uh, ти просто до ні, я просто поїхав. По перше. Ну, мене в мене зараз батьки повернулись. Вони ж е через мене приїхали в Київ 15 Ось, років так. назад. Чи коли це вже було? Чи вже маю, вже 20 років назад. Ну е -е, mm. батьки заради твоєї кар'єри. Наскільки да. я знаю, вони приїхали в коли тобі було ще 13 років так. Е сюди, Правильно. в Київ. Зараз вони повернулися, ти кажеш так. Ми купили там квартиру і о, вони повернулись назад три роки назад. Три роки тому вони повернулися в Олександрію. Тому зараз, коли я їжджу там е, в Кіровоград, то я а вже ж заїжджаю до своїх батьків. І, і так само сталося. От позавчора. я поїхав. Я заїхав в школу до нас, провів майстер-класи, і ну там година їхати. І після майстер-класів я сів за кермо, поїхав до батьків. Все там покушав, а, все хорошо, шурумборум. Е, е, побув з ними е, і зранку там заїхав ще до, до ходить... своїх рідних і поїхав далі в Кіровоград знову на майстер-клас, і потім вже в Київ. А, ти часто їздиш на Кіровоградщину, тому так. що там школа, ти е, час від часу проводиш там якісь майстер-класи, так? Е, ну так, да, регулярно проводжу майстер-класи, або ми запрошуємо інших викладачів. Е, Майстрів з хореографії так, ну постійно, постійно там є у нас штатні наші викладачі, які працюють, але постійно треба давати нову якусь інформацію. Ну, я завжди приїжджаю так, ну, десь два рази на рік, точно приїжджаю, буває і більше зі своїми майстер-класами. Ну і там на концерти, коли вже там uh -huh. концерт студії, типу, ми приїжджаємо там всім колективом, форсайтом, можемо дати навіть якусь там невеличку програму, свою концертну. Коротше, така двіжуха. Багато дітей в школі зараз? О, зараз 300. Дітей О, чи маленько? Про, про, ну просіялось. Було просіялось більше. з карантином. Да, так, розуміємо. Було більше карантин, підкосив конкретно, і насправді, насправді, якщо відверто, то дуже важко. Дуже важко. Насправді це все легше просто сказати. Я нафіг це все зачиняю і е, дістало вже все. Ну тому що дуже важко. Я розумію батьків, я розумію дітей, е, ну, тому що все нестабільно. Да, і ти один раз не прийшов, на другий раз відмінилось, на третій закрили, на четвертий, а на дідні гніть маску, а на п'ятий, а покажіть сертифікат. Ну і це все напрягає. Як взагалі твій балет виживав в? О, В карантинний дуже. цей період, як і всі творчі люди, мабуть, капець колектив великий. Так, у нас колектив великий, у нас 100 людей. 100 артистів. У нас є основний склад, там це 6, 6 артистів, які з нами, у яких там є вже свої обов'язки і все таке. А, але колектив великий, є менеджмент, є артисти, є, є циркові артисти, є агенти, які працюють. І це все колектив Foresight, І, а, ну, Всіх відмінилась вся робота, рік без роботи. А, і тільки от середини середини літа цього е, пішло в, все знову вгору і все класно. Скільки вже існує е, балет в 15 років. 15 так. років. Слухай, школа 10 років е, б... да, балет, 15. <с> балет 15 років. Кажуть, да. що, до речі, е, хореографам до вас в балет е, дуже тяжко потрапити. За якими критеріями одбираєте? Ем, ну, спочатку, спочатку ми. Ну, якщо нам подобається там професійно артист, потім е, йде випробовування е, на те, він такий, як він себе поводить, чи комфортно йому найголовніше в нашому колективі, чи він з нами на одній хвилі. Це дуже важливо. Це найголовніше випробовування. Але якщо це якийсь проект а контракт десь в іншій країні, в Україні, то в принципі це професійні, професійна лексика як хореографа та й все. Угу. І все. Ну просто ми о, от нас там ем, приблизно 100 артистів, і це всі артисти насправді з якими ми майже, ем, ми майже не змінюємо склад. Це люди, які з нами Ось вже, вже е, багато років. Хтось два роки, хтось п'ять, хтось сім, хтось десять. Е, до них підключаються інколи нові люди, да, які там проходять кастинг. Але е, основна така маса це вже люди, які з нами багато років. І це дуже круто. Я знаю, що ти з багатьма нашими українськими артистами працював. Ага. З ким на даний час працюєш? Ой, ну ми працювали. Е... Ну, головне для нас це наші вистави, Сольні. Але так, у нас є проєкти, вже вже з вокалістами, зірками. Е... Останнє, що було таке ну, на довгий період, на довгий час це з Ірою Білик Ми працювали рік. Гастролювали з нею по всій країні з її програмою, і це дуже класний період. Ми з Ірою багато вже років знайомі і завжди хотіли попрацювати, але якось як завжди. Ну давай, ну давай, а потом, потом, потом. І прийшов час. Ми рік відпрацювали з ким ми ще працювали нещодавно з Дімашем. є такий артист Дімашку Дайбергєнов uh -huh, з Казахстану. Да? Це світова зірка. Ми з ним відпрацювали один великий концерт, діджитал-проект, онлайн-проект це був, тому що на карантині і він транслювався по всьому світу. А, тобто ви ставили. Я був як хореограф, а, угу. був режисер Аня Баянська. А, я був як хореограф і Театр Танців Форсайт як артисти. А, ми відповідали за хореографію і зробили такий концерт. Відзняли його в Києві. А, і потім онлайн-трансляція онлайн була по всьому світу. Угу. Да. А, з ким ще з світових зірок? Із світових. Або давай так, з ким би тобі, можливо, хотілося а, попрацювати з. Із... Їх вже, на жаль, немає. Це на хто? Світі. Ну, Майкл, Фреді. а Майкл Джексон ну, кажуть, що, що він десь на якомусь острові да. живе жартує. Так, да, десь там в горах. <сум> да, да. Ну, було б класно. Я дуже б за нього був радий, якщо це правда, якщо він просто відійшов від цього всього і десь відпочиває, насолоджується життям, тому що я вважаю, в нього було дуже важке життя. Що це? Майкл, це дуже свята тема. Я, до речі, в дитинстві він мені теж дуже подобався подобався, і знаєш, я йому писала листи а, <с> Вау. і чекала в, в дитинстві з ним зустріч, тому да? що я знала, що він був молад, і ось він там да, зробив да, якусь да. операцію і посвітлішав. І я хоч йому завжди відправляла листи. І в мене була теж своя історія. Yes. але це так трішки ми відійшли від нашої теми. Да. Так ну а попрацювати я б хотів би ну, з Джастіном Тімберлейком. Uh -huh. Дуже б хотів. би. Він для мене насправді продовження Майкла Джастін. Eh, він так само класно танцює, так само класно співає. Він класний актор. Він ну для мене він унікальний артист, абсолютно. Це не проект. Знаєш, там як є проекти, коли роблять, створюють да проект на якийсь час. А є артист, який створює навколо себе цю всю двіжуху. От uh -huh. Джастін ну, геній сучасності для мене. З uh -huh. ним би хотів. Ні, я думаю, ти багато ще б з ким би хотів. А і жінок, ти назвав лише чоловіків. І Жінок Тут не знаю. Та ну багато, ну слухай. Бейонці та саме, не знаю, Пінк. Ну всі вони дуже круті. Окей. Ти е, дуже часто раніше гастролював за кордоном, Так. а де останній час е, був зі своїм балетом Форсайт? Що, дразніть зрителей, розказувати? Ну, звичайно. Ну, ми були на Новий рік на Мальдівах. Ого, тобто, тобі карантин, ти кажеш, все так погано, але не все погано. Так, в нас було. Ну, в нас за рік було, я не пам'ятаю скільки, щось два чи три проекти. Вони були великі, і там їх всього було два чи три. Ну, слухай, ну це ж не 30 і 40 проектів, mm -hmm. це два чи два чи три, я не пам'ятаю. От ми були а, слухай, в Швейцарії ми були. Швейцарії, мабуть, також були на, в період карантину. Швейцарія, Мальдіви, Нещодавно ми були на Кіпрі, угу. теж там був проект. Можливо, ще десь не пам'ятаю. Ну, слухай, вже, вже не погано. Вже не погано. Я на твоїй сторінці побачила, що ти готуєш до новорічного спектаклю. Я так розумію, це якась хореографічна постанова. Розкажи, що це буде? Ну, мабуть, в Палаці України. Палаці України побачила, так. Ну, це буде новорічна вистава. Мене вже третій раз запросили як режисера і хореографа створювати новорічні вистави в палаці Україна. За що угу. я вдячний їм, дякую. А, це буде нова снігова королева. А, як ви думаєте, хто буде сніговою королевою? Це Оля Полякова, хто в нас королева в Україні? Оля так. Полякова. Круто Оля Полякова. Так. Чекаю а, квиточки. Добре, домовились. Ну, слухайте, до речі, квиточки з 24 грудня ми кожного дня у нас будуть вистави. І я зараз хочу сказати глядачам, що можуть. При приходити і приїжджати всі, тому що квиточки, як завжди, на новорічні вистави дуже дешеві. Ну дуже ну дозволити собі зможе просто кожний прийти. І за це е, я вдячний палацу України, що вони роблять дають можливість е, приходити на е, такі вистави абсолютно всім. Це дуже круто, тому що рівень е, ну у нас буде класний. Дуже як рівень. працює, Бродвей. як працюється з поляковою. Ну у нас тільки зараз починаються репетиції з нею. Ще не було першої. Ну ми знайомі. Ми в нас були зустрічі. Ми вже працюємо над музикою. Через декілька днів у нас буде запис вже вокалу. До речі, все буде до речі, все буде в, вживу, mm -hmm. тому що до цього ми працювали. Робили вистави, і ми працювали під фонограму. Ну тому що живий звук це дуже важко, дуже складно. А за той період, як ми створювали вистави, ну це було просто неможливо. Зараз ми вирішили, що це все буде повністю вживу. Всі діалоги, всі пісні. Це слухав. Да. Ну я ж кажу, Бродвей, Бродвей за 400 гривень, друзі. Всіх чекаємо. Ну, в принципі, квитки не такі і там дорогі. будуть трішечки дорожче, трішечки дешевше, але в принципі десь така ціна. Це, ну, це дуже дешево для того рівня, який буде. Що ще готуєте нового е, в Україні? О, можливо, новорічні свята, крім цього спектаклю. Е, ну, так, щоб таке щось велике, знаєш, і для всіх, для всієї родини, ну це, мабуть, найголовніший зараз проєкт. Uh, ну, там, на, на весну плануємо якісь концерти. У нас є фестиваль, який ми uh, вже хочемо другий рік зробити. В нас не виходить і за, і за карантину uh, великий фестиваль, uh, де ми будемо. Uh, Ну, знаєш, у нас фестивалі всі це? що класно поїсти, класно випити і просто, типу, потусуватись в класній атмосфері. Uh -huh. е, ну і там в кінці можливо хідлайнер, якась зірка да, виходить. Е, ми працюємо в форматі театру, танцю, цирк. Е, тому ми. Е, ми хочемо, щоб наша творчість, щоб нашу творчість цінували і бачили в нашій країні, тому що працювати за кордоном і заробляти там гроші, ми це вміємо. Це це все класно, це добре, але хочеться показувати це все тут. От саме. На ваш захід прийти подивитися, як виступає балет Форсайт. Десь можна в Києві. Відбуваються ваші? Ну от я сподіваюся, що ми зробимо цей фестиваль і туди зможуть прийти всі, тому що він буде абсолютно унікальний, тому що там ми хочемо зробити десять побудувати 10 сцен. На яких будуть будуть ті тху, заплутався, будуть йти різні формати, е, різні шоу, е, і при цьому люди а вже ж будуть працювати в фудкорти, вся ця двіжуха, люди зможуть і поїсти, і так далі. Але основа це будуть шоу на протязі, на протязі всього дня, там з 10 ранку до 10 вечора, ти коли не прийдеш на цей фестиваль. Ти отримаєш кучу емоцій, е, тому що е, в будь-який час на будь якій сцені е, буде шоу. Це прям як Атлас Вікенд. Слухай так, але в форматі театру, танцю і цирку. Круто. Ну це так. дуже дорого. Ви вже спонсорів знайшли Ні, на цей е, фестиваль. Ну не знайшли. <рес> Поки що е, домовляємося. З усіма угу. поки що домовляємося. Точніше, ми вже домовились, ми вже хотіли робити, В нас вже були дати, в нас вже було забр... заброньовано е, місце, вже була готова рекламна кампанія, афіши. Ну все було готово, Але ми це все закрили. Поки в що. в якому місці хочеш зробити, ВДНГ або Артзавод Платформа. Угу. Два місця, я поки що не знаю. Клас, я зараз зачитаю запитання. А, люди тобі написали а, в інстаграмі, а ти на них коротко відповісиш. відповістиш. Як повлиял на вашу жизнь карантин? Знаєш, что ви відкрили кофейню? Що да, да. серйозно, чому ти мовчиш? Да, Запитуєш, я й мовчу. Да, а бачиш, а люди знають. Да, що за кофейня? Ми прямо біля свого офісу, біля свого залу було місце під кав'ярню. І ну, ми подумали, а що, ну а що зараз роботи немає. Треба, треба щось робити, треба якось заробляти. І це була мрія, давня, і моя, і нашого артиста Івана. Він так само хотів щось таке створити. Ну ми подумали, що прямо по сусідству двері, угу. чомбині. Ми відкрили кав'ярню, вже скільки, ну, рік чи скільки, uh -huh. да, вона працює класно, класно можна да. приходити в бузін. Да, да, ну можна. супер, я тебе вітаю. Дякую. — Не все так погано, бачиш, в часи <гас> хтось закривається, ну, в часи слухай, карантину, це, хтось. Це ну, класно, як бізнес, якщо в тебе їх там є 5 або більше. Ну, я тобі як... бажаю, щоб ти відкрив а, їх 5 да. по і Києву більше. і більше, дякую, і не дякую. лише в Києві. Да. А не поступали ли вам предложения стати хореографом в проекті танці за зв'яздами? Ні. Е, ні. не було Ну, Я такого. думаю, що тебе зараз почують. <гад> Запрошуйте, <гад> так. Чи була пропозиція робити за кордоном з перспективою залишитися там? Я думаю, що в мене таких можливостей, можливостей було дуже багато, ще починаючи там з перших телевізійних моїх проєктів. Але не знаю, я... я завжди хотів створювати в Україні. Е, мені завжди це було цікаво. Мені. Ну, знаєте, у багатьох артистів є, там, наприклад, якісь проєкти, і потім після проєкту вони не знають, що далі робити, куди далі бігти, і, і все таке. У мене завжди був театр танцю «Форсайт». Після проєкту я одразу повертаюсь в театр, і ми далі працюємо, ми далі створюємо, ми далі гостролюємо. Е, Ну, мені, мені добре в Україні, і я радий, що в мене є можливість виїжджати на якийсь період на проект і потім знову повертатися в Україну. Не знаю, я люблю Україну Жити можна в Україні. Да. а Гроші заробляти да. можна будь-де. Хочеться тут заробляти, але частіше виходить так, що ми заробляємо там. Приїжджаємо сюди і витрачаємо це все на якісь свої шоу. Uh -huh. ну, тому що в нас важко. Важко. Економіка в шоу бізнесі і в творчості не дуже, ринок не дуже, грошей у людей витрачати небагато, на театр і все інше. Люди в нас люблять ходити витрачати на те, що вони розуміють. Класичний балет окей, це зрозуміло. Челкунчик, Рібідіне озеро і тому подібно. Цирк, зрозуміло. Да, а якесь типу, розважальне шоу, або дінер шоу, або там, театр танцю та цирку, чи якісь там рев'ю, і далі вже не хочу казати, бо взагалі не будуть знати таких слів. Люди не розуміють, що це. Е -э і не так е добре йдуть. А коли ти кажеш цирк, ну ясно, беру своїх п'ятьох дітей е і веду. Окей. З ким із рок працювалося найскладніше? О, та не знаю. О, знаю, щось що... і задумався. Ні, ні насправді я працював дуже з багатьма. В мене ні з ким не було конфліктів. Немає цікавих історій, скажу вам так. Все гладко, все чітко, е із усіма класно, не знаю. Ну, типа там, що вони капризні, там ще, ще якісь, да, це може бути. Е але це, це норма. Ну і запитання від мене, я вже Давай. так традиційно кажу, Давай. про що мріє Олександр Лещенко? Е Глобально, щось, чи що? Ну, блін, я мрію, як і завжди, створювати мюзікли в Україні. Але щоб їх створювати, треба, щоб дуже багато співпало всього. Склалися всі пазли. Я на даний момент мрію розвивати свій проєкт танцеванський. в мене дуже багато планів на 2020 стадіони. Рік. Стадіони да як палац спорту, Авжен. палац України сто процентів. <рес> е я хочу, я готовий, я мрію про це. І Я знаю, що я зможу це зробити і, і зібрати свій стадіон е рано чи пізно. От, ну якось так. Ну і а в принципі, загалом, хочеться, щоб е все скоріше скінчилося. Вся ця двіжуха з карантином, і ми почали працювати нормально, класно, класно Клас. на позитиві. Супер. Я тобі дякую. Мені залишається сказати, дякую. лише, щоб все здійснилося. До речі, як я сказала, що ми чотири роки зустрічалися, і ти мені говорив, що хочеш заспівати. Бачиш? Да. Тому а. через 4 роки зустрінемося на, я стадіоні, думаю, на стадіоні. Зустрінемося запрошую, на стадіоні. Загалошую тебе <laughs> на свій сольний концерт на стадіоні через 4 роки. Це що в нас? 22 23, два, в 25-му. У 25-му, а може, і раніше. Окей, я тобі дякую, що ти до нас дякую. завітав. Це була програма Кава з молоком. Ну і я вам кажу, чао! Зустрінемось рівно за тиждень. Що суботи зранку до Габрієли Масанги завітають Селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть? Що їх тішить, і що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком? З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на Ютуб каналі Київ ЕФМ.